Всім привіт! Ми вчимося в катехітичній школі «Промінь світла» і є помічниками Святого Миколая. Але ми ніяк не можемо впоратися, бо роботи дуже багато. Тому ми оголошуємо акцію «Допомога Миколаю». Нашим військовим потрібна підтримка, тому ми збираємо ваші листівки та ангеликів, які ми навчимося робити на уроці. Згодом Святий Миколай та його помічники передадуть ангеликів-охоронців нашим військовим, які перебувають на лікуванні. Кожен наш ангелик, листівка чи малюнок є дуже важливим. Тому важливо їх надіслати. Зроби добру справу. Допоможи Миколаю.